Акорди хортиці знову лунають у Запоріжжі. 19-й міжнародний конкурс «Фестиваль дитячого та юнацького виконавського мистецтва» офіційно стартував. Цьогоріч акорди зібрали близько 900 юних виконавців. Є такі, які приїжджали самі на перший, на другий фестиваль. Тепер вони вже стали професіональними музикантами і привозять своїх учнів. Є, які починали зовсім з малого віку і по сей день їздять. Один із найпотужніших форумів юних виконавців зібрав учасників з 19 областей України. Свої таланти продемонструють і гості з інших країн – це Польща, Білорусь, Литва та Сполучені Штати Америки. Відкриття конкурсу – це вже традиційно виступи членів журі. Вже вдруге у його складі головний диригент Національного театру опери і балету Сербії Джордже Павлович. Я сподіваюся, що я буду знати молодих перспективних артистів. И надеюсь, что успеваем сработать какие глубокие артистические связи между Сербией и Украиной и между Белградом и Запорожьем. И надеюсь, что будет возможность, что молодых конкурсантов, юных артистов пригласить в Сербию, чтобы познакомились со своим друзьям в Сербии и чтобы поменяли свою опытность в музыке. Усього у складі журі 27 музикантів. Для багатьох акорди хортиці стали невід'ємною частиною професійного шляху. На їхніх очах зростали юні музиканти, набували досвіду та розвивали свої таланти. Кожен дитина, повертаючись в свій рідний город, в своє рідне учебне заведення, він вже зовсім інший. У нього вже зовсім інший рівень, вже зовсім інша планка, тому що тут він спілкується зі своїми сверстниками, зі своїми друзьями, какими-то новыми друзьями, новые какие-то интересы, понимаете, то есть ребенок как бы схватывает вот все сливки у образования, музыкального образования Украины, захватывает и привозит себе вместе с педагогом. Это очень здорово, очень полезно как детям, так и педагогам. Поки досвідчені колеги виступають на сцені, юні учасники фестивалю всіляко налаштовують себе на участь у конкурсній програмі. Главное помнить, что нервы – это нормально. То есть, как бы, очень часто говорят, что не нервничайте, потому что плохо сыграете. На самом деле, я считаю, что каждый музыкант должен не сильно нервничать, не чрезвычайно не впадать в истерику, но нервы – это нормально, и легкое волнение способствует хорошей игре. Протягом трьох днів на акордах хортиці журі оцінюватиме рівень учасників у різних номінаціях. Імена кращих стануть відомі на гала-концерті 29 березня. Сегодня мы имеем возможность прикоснуться к будущему, потому что дети – это наше будущее, и особенно в широком смысле этого слова – искусство и здравого смысла. Поэтому мы всячески поддерживаем, подняли гран-при до 30 тысяч гривен для того, чтобы показать значимость этого мероприятия. Поэтому благодарность родителям, преподавателям, конечно же, самим детям, которые выбирают искусство. Марія Марикеляну, Олег Мовчанюк, ТВ5.